Дуже любив життя і людей. Так говорить про загиблого воїна Романа Романюка його сусідка Оксана. Вона – одна з тих, хто сьогодні прийшли попрощатися з українським воїном у Хмельницькому. Ніколи не ображав людей. Він є вірним другом, хорошим батьком, хорошим сином. Він завжди всіх поважав і з усіма сусідами, і друзями, і рідними. Він завжди відносився дуже гарно. 41-річний Роман Романюк загинув 5 липня під час виконання бойового завдання поблизу села Берестове Бахмутського району, розповів його друг Андрій. Так як нам сказали, що їх накрило просто артилерія. Зі слів Андрія, його друг Роман любив книги і захоплювався технікою, а ще займався фотографією. Усе це він поміняв на військову справу, коли в Україні почалася повномасштабна війна. Дуже чудова людина, порядний друг, знаєте, правна втрата. І теж дуже не вистачає його буде і нам, сім'ї. Залишилось в нього батьки, залишилася в нього дружина, сестра, двоє маленьких діток, 11 і 9 років. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Попрощалися сьогодні в Хмельницькому із 40-річним Ярославом Дияком. Він добровольцем пішов захищати Україну на початку повномасштабного російського вторгнення. Був під Бахмутом, там 13 липня загинув. Розповів не на камеру його бойовий побратим Микола. Боронити країну від ворога для Ярослава Дияка стало справою життя, говорить староста села Шумівці Ростошанської сільської ради, де народився воїн Катерина Борис. У нього була мета захистити країну і це все, щоб не було ворога на території. Віддав своє життя за мир і спокій нашій країні, щоб його сім'я на даний час проживала під мирне небо. Також дитина не знала біди і горя. Ну що ж, ми скорбимо всі і сумуємо за ним. Він був добрий, чуйний, веселий, а зараз так обірвали життя йому. З дитинства знав Ярослава Дияка його друг Олександр, розповідає про шкільні роки захисника. У нас було спільне захоплення, це футболом ми займалися разом. Хороший хлопець був, радісний, веселий, чуйний, завжди готовий допомогти. Поряд із Ярославом Дияком покоїтиметься його молодший брат Юрій, розповіла староста села Шумівці Катерина Борис. Один син, він ще в минулому році помер, не було можливості його привезти з Італії, то на сьогодні привезли його прах, щоб похоронити разом двох синів. За словами Катерини Борис, у Ярослава залишилися батьки, брат, дружини, 8-річна донька. Поховали героя на кладовищі в мікрорайоні Гречани. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.